Вітаю. В прямому ефірі тема дня. 17 січня Верховна Рада ухвалила зміни до 8 статті закону про свободу совісті та релігійні організації, що визначає статус релігійних громад в Україні та їх право на зміну юрисдикції. А на Миколаївщині тиждень тому перший прихід перейшов до Православної церкви України. Отже, що потрібно, аби прихід змінив юрисдикцію? Які наслідки матиме створення Православної церкви України? Які перспективи має Православна церква України на Миколаївщині? Про це говоримо сьогодні з нашим гостем. Олександр Тригуб, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили, автор досліджень на тему історії релігії. Вітаю вас. Добрий вечір. Ми готові приймати ваші запитання, побажання за телефоном студії 76-92-33. Якщо є про що запитати або хочете висловитися, будь ласка, у нас трошки менше 25 хвилин залишається. В принципі, основний привід для зустрічі саме сьогодні – це те, що вчора відбувалося у Верховній Раді, тобто голосування за зміни до закону, про який я щойно згадав. На початку пропоную переглянути відеосюжет наших столичних колег про те, як, власне, перебувало, про перебіг голосування і основні тези, що саме змінилося. Будь ласка. 229 депутатів Верховної Ради підтримали закон про механізм переходу релігійних громад до інших церков. Цей законопроєкт чітко регламентує процедури переходу. Цей законопроєкт дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні Російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена. Не голосували фракція опозиційного блоку і частина групи «Відродження». Перед голосуванням голова фракції опозиційний блок Вадим Новинський попросив спікера парламенту зняти законопроект із розгляду. Юрій Бойко, один із тих, хто голосував проти, пояснив чому. Ми вважаємо, що взагалі прийняття будь-якого закону, який стосується церкви, це протирічить Конституції держави. Пізніше депутати, зокрема й Бойко, зареєстрували одразу два проекти постанови про скасування ухваленого закону. Один із них ініціювали Вадим Новинський та Олександр Долженков, другий – Юрій Бойко, Михайло Папієв, Юрій Павленко та Микола Скорик. За документом, який парламент нині ухвалив, для переходу до іншої церкви має бути згода не менш як 2/3 релігійної громади. Якщо вона є, треба внести відповідні зміни до статуту і повідомити місцеву владу, а та мусить оприлюднити рішення на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду з власником будівлі, де правитимуть службу. Під час переходу продавати, обмінювати або інакше відчужувати будівлі храмів заборонено. Щодо місця богослужіння, знову-таки, ми переходимо в майнові питання, і тут питання буде, кому належить на праві власності або на праві користування приміщення, в якому це богослужіння проводиться. І питання це будуть вирішуватися вже не на рівні громада, кому підпорядкована, а власник приміщення, кого бажає пускати в своє приміщення. Фактично ми говоримо в якомусь розумінні про аналог те, що в родині є розлученням, зараз в цивілізаційному розумінні це є розлучення церков. Ось що сказав про ухвалений нині законопроект архієпископ Православної церкви Московського патріархату Климент. Ті, хто сьогодні приймає цей закон і називають його способом боротьби з Українською Православною церквою, плескають у долоні, насправді дуже швидко зрозуміють, що вони просто помилилися і так само, за цим ж самим принципом, конфесії і релігійні громади можуть переходити як в одну сторону, так і в іншу. Кореспонденти першого надіслали інформаційний запит при службі Православної церкви України, щоб дізнатися думку церковників. Коментар пообіцяли надати не раніше, як у понеділок. Речник церкви розповів новинам на першому про процедуру приєднання громад до Православної церкви в Україні раніше. Повинні ставити підписи під рішенням, вказувати паспортні дані, тобто це все можна перевірити, чи це дійсно люди, які живуть в даному населеному пункті, і що це живі люди. І друге, це те, що статутний орган самої релігійної громади перевіряє повноваження учасників на відповідність статуту. Тобто, якщо в статуті прописано, хто може бути учасниками релігійної громади, відповідно перевіряє. І таким чином є два запобіжних механізми від того, щоб якісь сторонні люди могли впливати на процес прийняття громадою рішень.
Церква села Оленівки на Чернігівщині вчора тут провела перше богослужіння Православна церква України. Доти правили за обрядом Православної церкви Московського патріархату. Два дні тому релігійна громада на сході села вирішила змінити підпорядкування. За проголосували 37 жителів. Я думаю, що не буде жодних проблем. І навіть до прийняття цього закону і обласні державні адміністрації, і Міністерство культури будуть реєструвати такі статути таких громад, навіть без спеціального закону. В прямому ефірі тема дня. Отже, Олександре, чи спростив, чи ускладнив новий закон, тобто прийняте вчора рішення, процедуру, як ви гадаєте? На мій погляд, ми бачимо певне ускладнення. Ускладнення, по-перше, те, що стосується двох третин, оскільки дві третини – це досить серйозна кількість. По-друге, так і залишилося особисто для мене незрозумілим, хто є ті дві третини, які повинні голосувати. Що це? Мешканці населеного пункту, активні парафіяни, можливо, якийсь релігійний актив і так далі. Тому чи подібне. Просто учасники зборів? Так, да, чи просто учасники зборів. Тобто це не визначено поки що? Хто вони взагалі? Вони православні, можливо, це протестанти і так далі, тому подібне. Але вони зібралися і вирішили долю храму, вирішили долю парафії. Тому це питання якось залишилося поза межами розгляду. Особисто я не побачив відповіді на це питання. І також дуже мене бентежить питання почерговості. Я скажу, що з історичного досвіду мені відомо, що почерговість ніколи не приносила позитивних наслідків. Мається на увазі, коли один і той самий храм використовується різними конфесіями. Назвемо це так, православними конфесіями. Якщо провести історичні паралелі, то ми можемо побачити подібні події в 20-х роках 20-го століття, але вони носили дещо інший характер. Тоді більшовицька влада намагалася таким чином зіштовхнути парафіян між собою і таким чином створити ореол негативу навколо православної церкви. Але от розглянемо такий варіант. Дві третини стали, так би мовити, основними користувачами церковної споруди. Інша одна третина, вона теж бажає користуватися. Закон їй не заважає. Вони створюють громаду з іншим статутом. Можливо, цей статут майже повністю дублює, але просто юрисдикційне підпорядкування там інше. І обидві громади хочуть, наприклад, утрішнє богослужіння святкувати, точніше проводити рівно о 7-й, скажімо. І не знаходять консенсус. До чого це призводить? До бійок, тільки до негативу. Або розглянемо також питання щодо пасхальних свят, різдвяних і так далі. Основних там стрійця і так далі. Всі одночасно хочуть святкувати. Як вони будуть ділити храм? Коли одна частина каже, ми не пустимо розкольників там або так по-різному можна називати, навіть образливими словами. До храму, поки ми не відслужимо. А ті теж хочуть проводити святкове богослужіння. І починається міжконфесійний конфлікт. Одна ремарка, це скоріше в даному контексті все ж таки полегшено тепер перехід і подальші наслідки. Адже якщо 50% плюс одна особа,
то це практично навпіл могла поділитися, так, ця громада, і набагато складніше було б домовитись. Тепер трошки все ж таки начебто простіше. Лише раніше не передбачалося почерговості. Угу. Я не знаю таких. Якщо громада обирала, більшість громади обирала свою конфесійну направленість, скажімо, Московський патріархат або Київський патріархат, там Українська автокефальна православна церква, то ця громада і користувалася храмом. Інша громада могла отримати іншу будівлю, скажімо, якщо така була, там, скажімо, або побудувати свій храм в тому ж населеному пункті. Але щоб по черговості такого, ну, я по крайній мірі не пам'ятаю таких випадків за часів Незалежної України, тому що різні конфесії дуже важко уживаються між собою. Навіть, ну, згадаємо конфлікти 90-х років між Київським патріархатом і Московським патріархатом біля Києво-Печерської лаври. Слава Богу, на Миколаївщині таких конфліктів різких не було. Але в Україні такі конфлікти були. І навіть під час державних якихось свят, державних церемоній, зустріч, там, скажімо, із президентом, там, головою Верховної Ради або якимось кандидатом, навіть представники різних конфесій, Київський патріархат, Українська автокефальна православна церква, Москва, кожен тримався своєї кубки. Отак стоїть духовенство, три кубки. Один з одним не спілкується абсолютно. А ми тут хочемо їх, так би мовити, в один храм. Ну, ви порушили серйозну проблему. Ви бачите варіант вирішення її? Це що, доведеться додаткове приміщення якесь використовувати? Це вже буде порушення прав? Ну, тут, бачите, хочуть такий цивілізований підхід здійснити, не враховуючи в деякій мірі релігійної нетерпимості інколи. Тому що, особливо, якщо взяти, скажімо, сільський актив, то там переважно актив релігійної громади – це люди похилого віку, які досить жорстко підходять до питань взаємовідносин з іншими конфесіями. Вони не хочуть йти на поступки, вони дуже різко ставляться до молоді, скажімо, там, в шортах, з непокритою головою і так далі, тому подібне. Хоча при цьому, от, скажімо, в Київському патріархаті, в автокефальній церкві більш лояльніше було ставлення. І уявім собі, що під час богослужіння консервативної частини заходить молодь там, з непокритою головою чи ще що-небудь. Тому що молодь у нас же ж виховується переважно не в релігійному дусі, ні в якому, ні православному, ні там іслам, чи католицизм і так далі, протестантизм. Більшість молоді виховується в секуляризованому світі. Але вони можуть потягнутися до церкви, не знаючи тих чи інших нюансів. І тут ми можемо... Навіть туристів. Ну, туристи, тому що європейці, вони більш ліберальні в багатьох питаннях. Ну, тобто ця проблема поки що ви не бачите її вирішенням. Пропоную зараз все ж таки більше уваги приділити саме Миколаївщині. І на початку теж відеосюжет, як я вже згадав, на початку програми, тиждень тому, у п'ятницю 11 січня, перша на Миколаївщині і перша на півдні України громада перейшла до Православної церкви України. Це сталося у селі Тімірязівка Вознесенського району. Маємо невеличкий відеосюжет. На жаль, відео невисокої якості, але принаймні якісь фрагменти засідання зборів громади можемо показати. Всі ви дивитесь телебачення. І ви бачите, як поступив Московський патріархат по відношенню до України. Я не можу ходити в таку церкву, молитися Господу Богу, в якому священники призивають. Я просив би, хто має бажання, підняти руку. Повірав. Так, поговорили, сказали, ми висухали одну сторону, ми висухали другу сторону, третю, хто має бажання. Бо тому що люди з цього села виявили бажання перейти в Українську православну церкву.
Я не сам залітував води, я не сам стягував сюди. Люди самі заявили бажання. Люди звернулися до мене, чи можемо таке зробити, щоб перейти в помісну православну церкву України. Я сказав, що можна, і люди виявили бажання, і вони самі називали дату, коли ми можемо таке зробити, зібрали сходку села, люди зійшлися, проголосували за помісну православну церкву України. У нас є протокол зборів, поки що, на руках. У нас є підписи людей, і це все зафіксовано і завірено міським головою. Тема дня в прямому ефірі. Сам Водосейський район, не знаю, чи це більш логічно, чи менш. Саме на Миколаївщині, як ви вважаєте, які наслідки матиме і отримання Томосу, і створення Православної церкви України, ну і можливість переходу громад до новоствореної церкви? Щодо Миколаївщини, то я б сказав би, що відсоток я не чекаю більше, от в найближчий час більше 10-15%. І то це тому, що населення, по-перше, на Миколаївщині досить обережне в релігійному питанні. Воно буде приглядатися. А наскільки, в принципі, релігійні миколаївці можна? Навряд чи є це така можна. Статистика, чи ні? Ну, як у нас не проводяться соцопитування для того, щоб визначити релігійність. Ми не заповнюємо ніякі анкети для того, щоб... То ми не знаємо, порівняно з іншими регіонами. Так, ми можемо лише ззовні оцінювати, скажімо, цю релігійність під час найбільших свят. Скільки людей прийшло там, яблуки. Це зовнішнє, я б сказав, у двох значеннях, так? І зовні, тому що видно, і зовні, тому що приходять раз-два рази на рік. Да, кількісно. А що всередині там складно визначити? Дуже складно визначити. Але Миколаївщина, в порівнянні, скажімо, із центральними регіонами, західними регіонами, ну, непомітно, щоб це був дуже релігійний. Ну, у нас були дуже релігійні люди. Але, скажу так, у нас в наш час більше можна говорити не про релігійність, а про традиціоналізм. Коли традиції, ну, от релігійні свята вийшли на такий традиційний, більш в традиційний рівень. Це можна порівняти, як в Японії. Синтоїзм перейшов в такий культурний рівень із релігійного в культурний. Тобто церемонії важливіші? Так, да, да. Церемонія, вона вже не носить релігійний характер, а більше культурницький характер. І у нас, мабуть, те ж саме. Тому я не очікую від Миколаївщини, по-перше, якихось міжконфесійних конфліктів. Я гадаю, що от те... поліетнічність і поліконфесійність південного регіону, це можна говорити і про Херсонщину, скажімо, про Одещину, то оцей вміння уживатися з різними етносами і з різними культурами, релігіями, воно все-таки дається в знаки. Але, розумієте, на сьогоднішній день дуже все ж таки на... Я, вибачте, мушу згадати про ті ж самі західні області, в яких, крім православних і Київського, і Московського патріархатів, є ще і греко-католики, і просто католики. І вони, ну, теж католики є і у нас, вони теж якось уживаються, да. Там це значно більше, мені здається, такі громади. Тут, там може, в західних регіонах може накластися от такий ультраправий патріотизм на це питання. Тобто тут, якщо раніше православні стримувалися в зв'язку із неканонічністю Української автокефальної православної церкви, Київський патріархат, який не був визнаний жодною церквою православною в світі, то зараз питання полегшується. Воно, оце неканонічність. Тут і
взаємні обвинувачення. Можете, перебив, мені просто здалося, що трошки так воно не зовсім було логічно. До Миколаївщини саме повертаючись, тобто здатність уживатися, при цьому невисокий рівень релігійності, тобто не надто люди набожні, все має бути спокійно. Ви сказали 10-15 приходів чи відсотків? Відсотків. Це дуже такий, ну, якщо це відбудеться, це буде хороший результат для помісної православної церкви України. А по районах де більше шансів, як ви гадаєте? Тому що якщо повертатися до от більш патріотичних настроїв, то це ну важко визначитися по районах, області. Тому що у нас більше 90% це все ж таки московський патріархат, умовно. Хоча він стверджує, що він до московського патріархату юридично ніякого відношення не має. Тобто це просто Українська православна церква. Вже прибрали оцей додаток, московський патріархат. Але умовно всі продовжують, ну, по логіці, продовжують ототожнювати саме з московською патріархією. І вони, ну, московський патріархат у нас має досить сильні позиції. І питання переходу, да, можуть підняти питання переходу окремі парафії. Можливо, от, скажімо, Кривоозерський район, Первомайський район, Врадіївський, ближче туди, північніше. Північний захід. Так, так, так. Казанківський, ближче до центру. Да. Але ну, поки що це будуть поодинокі. Я гадаю, це будуть поодинокі випадки в найближчій перспективі. Повертаючись до того, що звучало сьогодні в програмі, зокрема від народного депутата Юрія Бойко, щодо того, що держава в принципі не повинна втручатися в церковне життя. Навіть ви сьогодні кілька таких важливих моментів згадали і можливість виникнення конфліктів, і невизначеність певну. Як тут бути із невтручанням держави у церковне життя, якщо це все ж таки громадяни держави, і той самий священик, він теж громадянин держави, і церква існує не в повітрі? В даному законі я не бачу прямого втручання держави в справи церкви. Справа в тому, що держава регулює. Регулює вона державно-церковні відносини. А щодо... І, відповідно, юридично от такі питання. Якщо вона пустить все на самотік, то вона не зможе контролювати конфесійну свободу інших, наприклад, конфесій там, і так далі, тому подібне. Якесь регулювання повинно бути, але ж це не втручання. Втручання – це такий варіант. Коли наказом зверху всім наказано перейти, скажімо, помісну церкву. Цього ж немає. Дається свобода, вибирає громада. Так громада і раніше вибирала, до якої парафії, точніше, до якої конфесії їм відноситись. Вони обирали, вони могли навіть змінити пана отця на іншого, написавши відповідну петицію до владики і так далі, тому подібне. Тому я, наприклад, не бачу таких от категоричних якихось втручань. Що тут? Держава якось за собою визначає цим законом спосіб переходу, мається на увазі впливу на цей перехід? Ні. Я не бачу. Ну, в даному разі, напевно, йшлося безпосередньо про саме вчорашнє голосування, а взагалі... Я, можливо, більш загальне поставив запитання. Тобто, чи, в принципі, може держава повністю відокремитися? Але, ну, ви, в принципі, відповіли лише на прикладі цього. Так. Повністю це... Вона у нас і так відокремлена. І у нас не заборонені, окрім тоталітарних сект, там тому подібне, не заборонені жодні релігійні взагалі конфесії, інституції і так далі, тому подібне. Якби держава хотіла, скажімо, от московський патріархат є, ну, умовно, ідеологічним противником в духовному світі України. У нас хвилина приблизно. І сказали, ми забороняємо діяльність
Української православної церкви Московського патріархату взагалі на теренах України. Оце є втручання в релігійне питання. От тоді тут вже ми бачимо безпосереднє втручання. А так, це закон взагалі про свободу совісті та релігійні організації. В нього внесли корективи. Все. До цього ж ніхто ніяких претензій до цього закону не пред'являв. Тому я не бачу тут якогось втручання. Я вам дякую. Дякую вам. Дякую за цю бесіду. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.